Всім доброго дня, компанія КХЕСА, канал КХЕСА, який не завжди з вами. Маємо на сьогодні 7 грудня 2023 року. І сьогодні у нас вперше потрапив цей двигун, це електромасажер. Ну, більш кажу, для ніг, ну хто там що на ньому там масажує, ми точно не знаємо. Це у нас виріб такий, називається Living Energy ETF-001H. Є там альтерова якісь там дочна назва, тобто ми в описі докинемо це, щоб ви, можливо, порівняли, і, можливо, якщо те саме, тому що ми в ідеалі не знаємо, тому не даємо 100% гарантії, що воно підійде. Але що ми маємо? Є проблема в тім, що всередині є отака шестерня, вона виходить з ладу, і, безумовно, людині, щоб зробити робочим цей електромасажер, треба замінити повністю увесь двигун із тим, що є всередині, з тим редуктором. І виходить це трошки, скажімо так, трошки дорого. Тому ми зробили шестерню таку, ну і показую, що тут для того треба, щоб замінити. Безумовно, якщо ви вже долізли туди всередину, ви побачите саме оцей двигун і з тим, що є, ну, таким самим, як у вас, певно. Є 4 от гвинтики, да, ми вже їх викрутили, звичайно, викрутити треба хрестик. Є от таки, така насадочка вже, яка далі там крутиться і розповцюжує цей рух, який необхідно. І ось всередині ми маємо от таку шестерню, тобто, ну, звичайний такий от корпус редуктора, грубо кажучи. Навіть це не редуктор, просто передача йде. Одна шестерня, хробачок, зазвичай є хробачок, хробачок він, ось ви бачите. І є вже шестерня, яку ми зробили, яку замінили. Замінюється вона доволі легко. Тут є два вухи, ви побачите. На сайті буде виставлена саме ця шестерня. І саме там ви зможете повноцінно, я так думаю, побачити, як вона виглядає. Ну, там вже шайбочка сидить, не буду її знімати. Тобто є там два вушки, і вона повільно напресовується туди. В принципі, все. Нічого складного. Шайба пружинка така йде після неї, бачите, ось. І все, далі вже можна збирати, але що хочу зразу попередити, про що я завжди акцентую увагу. Ось, і певно цей раз так само зробимо, бачите, редуктор абсолютно чистий, тут зовсім немає мастила, тому що перед тим, як до нас люди висилають щось те, що треба буде зробити, ми просимо обов'язково якісно вичистити весь редуктор. Тобто всю стару мастило, всю змазку маємо вичистити просто з хробачка, шестерні, якщо тут є ще цей редуктор повноцінний, є якісь ще шестерні, обов'язково треба вичистити усе абсолютно. Після того взяти нове мастило, тобто замінити шестерню, поставити на сухе повністю чисте місце, і після того наносимо туди мастило, і його можна дійсно не жаліти. Ми використовуємо звичайний Litol-24, він доступний, небагато коштує, працює абсолютно нормально з пластиковими запчастинами, тому, будь ласка, можна замінювати, не шукати щось такого дорогого, що може бути начебто там абсолютно до пластика, тому абсолютно не треба чути. От тільки це. Цього буде досить. Тому ставимо шестерню. Спочатку беремо, набиваємо мастило туди, шестерню, все можна буде обмастити. Ми це робити не будемо, тому що людина сама це буде робити. І все, і збираємо до кучі. Після цього вже можна буде запускати цей двигунчик. І питань вже з роботою, я думаю, не виникне. А якщо і виникне, то ви вже будете знати, де і що купувати. Тому на цьому відео будемо завершати. Все просто, все спокійно, все зрозуміло. Якщо цікаво, звертайтесь на наш, дивитесь наш сайт, на кінці відео він буде, або телефони, по яким ви зможете зв'язатися з нашими менеджерами, поставити питання і отримати повноцінну якісну відповідь. Будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава ЗСУ!